Так, усім привіт. Це подкаст «Як ти думаєш?», військова версія. Микола Давидюк у мене в гостях. Нік, привіт. Привіт, привіт, привіт. Дякую, що знайшов час. Ми з тобою хотіли зробити цей підкаст у мирний час, але зараз є як є. Сьогодні 33-й день уже, правильно? Чесно, я тут коли був місяць, мені здається, я перестав рахувати. Причому це був 28-й день. Ну, типу, там той же місяць був короткий, воно пішло по такому ліку, і вже десь після того я збився. І якщо до цього я жив, типу, я не знав, коли там понеділок, вівторок, четвер взагалі, але жив, типу, там перший день, сьомий день, 15-й день, і не знав числа, то я зараз не знаю ні чисел, ні днів, і, типу, я знаю, що вже точно більше місяця, але ще нема другого. Та, ти втомився? Ні, якась дивна суміш через те, що в мене дуже багато енергії. Ну, класне відчуття драйву, явно це все на адреналіні. Я вже прям чекаю. Я зустрів Андрія Шевченка в Львові, мені потрібно було на митниці вивезти людей. Я його зустрів, вони роблять дуже великий такий класний проект, типу, збирають міжнародних журналістів, акумулюють їх в Львові, там заряджають, типу, спікерами, ну, типу, роблять таку, типу, сапорт. От, і він каже, що, типу, всі на адреналіні, але, каже, в якийсь момент має це закінчитись, в когось вже закінчилось. От я якраз жду, коли мій адреналін закінчиться, але поки що, в принципі, його вистачає. Відповідно, не втомлюєшся. Як ти зараз спиш? Мало, не часто, але мені вистачає. От, я думаю, що насправді сон же ж теж. Наприклад, вчора було бажання заснути десь о пів на другу, але раніше пів на п'яту нічого не вийшло, бо наші відбивали, як я вже зрозумів, вранці Ірпінь, і це, скажімо так, як мінімум додавало гарного настрою, але як мінімум заважало спати. Тим не менше, ні, нормально, на це не жаліюсь. Перші дні це взагалі сну не було, не було навіть бажання. Цю штуку. Так, якраз вже вимкнув. Навіть не було бажання спати, тобто це постійне якесь таке відчуття пошуку якихось там рішень, пошуку всього. А потім все рівно воно входить в певний такий процес, ти все рівно розумієш, що типу це там забіг не на день, і ти починаєш це все робити, і ну, десь воно стабілізується. Я б знав, що таких людей, гадів, є навіть вихідні. Я набрав одного чоловіка, там треба було тероборонь. Він каже, типу, чувак, сорі, але сьогодні неділя. Я такий, дякую, що сказав, що неділя, але, говорю, типу, ваша вихідний. Він такий, ну, ми відпочиваємо. Я такий, ну, зрозуміло, що я йому цей вихідний змарнував, але тим не менше є такі люди. А ти тих, хто втомлюється, відпочиває, щоб потім знову не бути невтомленим, шеймиш? Ні, нормально. Мене, до речі, взагалі немає, що це я собі за принцип взяв на самому початку. Коли в когось щось не виходить, чи хтось щось не хоче робити, я вирішив, що я не хочу впускати зло в своє велике добре серце, я не ображаюсь. Хоча зазвичай на роботі я такий, ну, типу, морально я переслідую, якщо хтось там лінується, чи ще щось, я типу, там, роби, давай, це твоя робота. Ну, тобто, такий легкий деспотизм, зрозуміло, що мені так здається, може не легкий, але то зараз цього всього немає. Ну, типу, не хоче людина робити, ну, все рівно, типу, не може, там, забула, типу, окей, типу, знайдемо другу людину, замінимо, поправимо. Ну, тобто, нема зараз от якогось такого, що, типу, там, знаєш, там, в мене нема очікувань ні від кого. Типу, я теж собі поставив, що, типу, я ні від кого нічого, ну, там, да, є там, що, от, ми очікували, що та людина зробить ось те. Ну, мене немає, типу, не робить ця, знайдемо другу, там, це, тось. Точно так же в мене немає. Хто в якому хоче в режимі, в такому працює, насправді це теж така козаччина період. Ну, типу, коли хто що хоче, то робить. Хто скільки хоче, стільки робить. Тобто зараз, ну, типу, взагалі нема дедлайнів. Зрозуміла всім ціль, зрозумілі всіх можливості, хто які має, хто які собі знайшов, які акумулював, там, яку зброю добув в бою, той в принципі такою бореться. То в мене взагалі ні до кого нема питань. Є до себе, типу, ну, це зрозуміло. А до інших взагалі, от, типу, буддизм такий, типу, як в Ройборта, пам'ятаєш в картині, там, Будда в вигляді козака Мамай. Оце мій внутрішній стан, типу, по відношенню до інших. Типу, я все приймаю, типу, окей, типу, знайдемо. Це козаччина, а ти як буддист все це приймаєш? Да, такий козак може. А як ти прийняв саму війну? От коли, на який день війни ти прийняв, ого, окей, це війна, це тут з нами на якийсь час? В першу секунду. Ми проснулись, до речі, за 10 хвилин до виступу Путіна, побачили ці notification, що типу зараз буде виступ. І от у мене, ну, такий панорамний вид, і я, типу, побачив вже перший дим.
ми побачили, що удар, типу, це десь, по-моєму, Бровари, потім, типу, сторона, типу, Гостомеля. І, ну, і в мене було чітке відчуття, це війна. І от, ну, і все, типу. І я, ну, типу, я не скажу, що я готувався, я там, типу, цей сигнальний рюкзачок зробив тільки виключно для того, щоб моя дівчина мене не питала, типу, ти зробив його чи не зробив. Тобто, все, я туди там, ну, я поклав якийсь такий дивний набір, типу, батончики зі спортзала я купив, поклав 6 пляшок води, 4 пачки консерв, одну з яких ми з'їли, типу, за вечір до того. Ніж, гроші, ну і все, по-моєму. Ну, типу, він такий... Користуєшся зараз? Ну, от зубною пастою користуюсь, грошима користуюсь. Решта... Ну, і консерви, до речі, класна штука, бо я вирішив ще й не відмовлятися від посту, типу, там зараз у нас цей православний піст. Я вирішив не відмовлятися, тому консерви я їм багато. Єдине, що те, що я вибрав в меню, моя дівчина не їсть кілька з томатом. От, того, типу, ну, вся моя, типу. Чи було тобі не так? Який з моментів тобі було найстрашніше, який з цих 30, більше 30 днів був найстрашнішим і чому? Відписую свою дівчину, вона питає, де я, і я кажу, що я на інтерв'ю з тобою. Дивись, я думаю, що найстрашніший день, це коли ми попали під обстріл з іноземними журналістами, Брентом і Хуаном, це хлопці, які працювали для Тайму. І Брент загинув, Хуана поранили, це було під Ірпінем. От я, напевно, вперше потрапив під такий жорсткий, серйозний обстріл. Ну, я не скажу, що це страх, це, от, це якась така злість, того, що ти втрачаєш друга, іншому там перший день роблять 2 операції, потім ще 2, потім в Штатах йому 5 роблять операцію. Ну, типу, я не скажу, що от є страх, ну, от нема страху, от є страх за близьких. Є страх за рідних, щоб в них все було добре, за інших людей. Я от якось переживаю, коли в когось там з друзів там будинок руйнується, чи там потрапляють в їхній будинок, там де квартира. От... Але, типу, це не скажеш, що це страх. Ти переживаєш, от, напевно, найближче за близьких, оце найбільше. А от такого страху немає. Навіть от коли був обстріл, я як був, якраз був в оточенні журналістів, я такий думаю, блін, типу, камон, чого ніхто не знімає? А там, типу, ну, теж такий, ну, я якось на це все зі сторони дивився, типу, ну, перше зрозуміло, що ти шукаєш якесь укриття, чи там, чи траншею, чи дерево, за яке можна сховатися, тому що осколки летять. А потім ти такий дивиш, ну, ти плюс-мінус, ти там голову заховав, типу, ще якісь важливі органи заховав, ну, і, типу, далі вже там можеш там телефон достати, щось там познімати, типу, ну, типу, от я не скажу, що, от, мене навпаки, от мене відчуття драйву, в мене дуже багато от якихось таких емоцій, відчуття легкості. Я відпустив все зайве, відпустив там, от все, що можна було, що заважало, я відпустив. Ну і відповідно і страху не було, і ну якось я не скажу, що і навіть нема такого, що я його не впускаю. Да? От є люди, які там стримують страх. От в мене, ну, от він десь собі пішов, гуляє, типу, і в принципі добре. Типу, він мені не потрібен, він мені не заважає. Типу, так. Тоді це звучить як те, що ти приймаєш готовність померти в таких ситуаціях, в які ти потрапляєш. Дивись, от а тут друга історія, типу, ми були під Житомиром, якраз з цими моїми друзями, їм потрібно був матеріал, я їм допомагав, типу. Ну, там просто така історія, що я там в основному займаюся якоюсь волонтеркою, да? Ну, от ми там шукаємо броніки, їжу, там зараз там теж з друзями там велику там таку операцію по випічці хліба, типу, зробили, типу, на західній Українці, там Чернівці і Волинь, там кілька пекарень. От, я бачу 4 тисячі. Ну, зараз, до речі, якщо все вийде, я потім навіть скажу ім'я великого агрохолдинга, який нам буде давати по 10 тонн на день, з якого можна буде 6-7 тисяч мати муки, що буде давати 10-12 тисяч кілограмових булок хліба. Да. Що теж непогано, Укрзалізниця потім це все доставляє. І ми, типу, але я, типу, розумію, що волонтерку можна там паралельно робити, типу, і друзі попросили, ніхто не захотів з ними там їхати по цих таких умовних гарячих точках. Я кажу, ну, типу, без проблем погнали. Типу. І ми поїхали, і їм потрібно було зняти базу, яку росіяни обстріляли. А в них, типу, ціль зараз обстрілювати бази. Ну, де топливо наше знаходиться. І ми приїхали, знімаємо в Житомирі, і чуємо, летить сирена спочатку. Ми такі, ну окей, типу, сирена і сирена, типу. Потім чуємо, летить літак. І, ну, і ми такі, типу, так переглянулись, типу, що може їдемо. Ну, типу, показують, що типу, ну, давай ще трошки знімати. І дивимося, охорони цієї нефтібази починає тікати. Ми такі, типу, друже, ти куди? Він, ну, там, таке нецензурне слово, типу, ну, м'яко звучить так, я не хочу вмирати за 3 тисячі гривень, і, типу, втікає кудись в поле, типу.
Ну, ми від'їжджаємо, їдемо, виїжджаємо з Житомира, типу, ми вирішили там в області заночувати, тому що розумієш, що, можливо, в місті буде небезпечно. І ми приїжджаємо, типу, біля ТЕЦ, їдемо далі. І потім на наступний ранок ми дивимося, що біля ТЕЦ збили два будинки, від яких ми приїжджали там за 5 метрів. І різниця в 2 хвилини. Власне, до чого ця історія? Що це не те, що я там хочу померти, да, чи там шукаю смерти. Ні, точно ні. Типу, я хочу жити там до 120, жити, бути щасливим і виглядати як Джордж Клуні в старості. Але ти зараз не знаєш, де ця смерть може будь-кого знайти. Настільки хаотично це все летить. От цей Житомир, ми начебто поїхали від нефтібази, яку там мали стріляти, да, повторно. А виявилося, що вони стріляли в ТЕЦ, а попали в два будинки, яких ми приїхали 2 хвилини тому. Да. Ну, от все. Типу. І того, типу, тут дуже великий відсоток і фарту, і везіння, і всього, типу, того, ну, ти не знаєш. Ну, я для себе вирішив, що ти маєш робити багато, ти маєш робити все, що від тебе залежить, ти маєш робити, щоб ти потім, коли ти будеш дивитися назад на ці дні, щоб ти сам собі не дорікнув, що от я робив не все, чи не робив не то, да. От пам'ятаєш, в списку Шиндлера в нього є такий момент, коли він закурює і дивиться на портсигар, і каже, блін, типу, я міг ще врятувати людей за цей портсигар, я міг на 20 людей його поміняти. От дуже важливо, щоб такого моменту не було. От оце, типу, в принципі, єдине, от, відповідаючи на твоє питання, типу, ціннісне з моєї відповіді, до чого я вів вас. Виходить, що роби по максимуму з того, що можеш. Так, да, а там далі, ну, розумієш, ну, знову ж таки, вся країна включилася в такий режим, от, всіх, що я бачу, людей, всіх, кого я зустрічаю, от вони в такому режимі. Неважливо, типу, вони можуть бути в Польщі, вони можуть бути в Брюсселі, вони можуть бути в Києві, вони можуть бути будь-де, да? В Ірпіні, в Бучі, там, в Херсоні, в Франківську. Але всі живуть в такому режимі, що вони роблять максимум і хочуть максимум. І от те, що ми вистояли цей місяць, да? Говорить, що ми здивували сразу 3 суб'єкти. Росіян, які хотіли нас там взяти за 30 годин, вже медалі себе везли. Ми здивували Захід, який теж, ну, санкції, от момент, коли почали вводити санкції, це не перший день, да? От стільки днів вони нам давали, що ми провалимося. І вони такі ждуть, ну, ще день, ну, зараз проваляться, ну, все, вже льот тріщить, зараз проваляться. І вони бачать, що ми не здаємося, ми проти течії грібемо, причому там, ну, це Ніагарський водопад, да? Типу, а ми пливемо. І вони, ці політики, розуміють, що їм вже стидно перед своїми виборцями в Штатах, в Британії, Франції, в Німеччині, в всіх інших країнах, що вони не рятують. Вони кажуть, ну ви ж типу лідери західного світу, помагайте. І вони тільки тоді по чуть-чуть починають включатися. Але ось оця брава гра із захист українців, от вона змусила їх. От того мені здається, що всі тоді були заведені на максимум. От всі тоді включили за свою державу, за своє ім'я, за свій будинок, за свою вулицю, за свою сім'ю, за своє місто, за все, типу. І от це дало такий результат. Тому я думаю, що всі зараз на такому зарядженому, ну і тому воно десь так і вдається. А скажи мені, будь ласка, що з твого минулого життя допомагає тобі зараз, от як ти кажеш, старатися приносити максимальну користь? Ну, парфуми. Які там твої ресурси? Які твої ресурси з довоєнного життя допомагають зараз ось так допомагати країні, як ти це робиш? Ну, в мене, типу, ще такий стан мобілізації. Ну, типу, я розумію, що зараз важливіше, ніж це, нічого іншого нема. Ну, і того, типу, робити щось інше, типу, в принципі, логіки я не бачу. Ну, от, тому ось концентрація точно, але я не скажу, що вона там прям з минулого. Ну, от, чи там сьогодення, ну, типу, вона просто є, і ти розумієш історичність моменту і відчуття часу, що от зараз час такий, наш час такий, ми зараз всі з вами живемо цей час, це наше випробування, це наше покоління, воно повинно в нього пройти, і от ми в ньому зафіксовані. Да, ми потім будемо відбудовувати, я вважаю, що наша задача вступити в Євросоюз на цій хвилі, наша задача змінити суспільний договір в країні, наша задача змінити політичний клас олігархічний, типу їх гнать в шию, типу ці моральні уроди і боягузи, які тікали з пачками набитих грошей замість того, щоб давати на ЗСУ, замість того, щоб давати на тероборону, щоб закупляти броніки, щоб закупляти зброю, вони тікали з баблом, яке вони не зможуть потратити за ці місяці. Так же, як би вони не хотіли, і великий футбольний функціонер, який 20-ку віз, типу, в чемоданах записав на сина, да, і на подружку, він їх не потратить, і великий нефтяний магнат, який тікав теж з грошима в Ленд-Крузері, він теж їх не потратить, і багато інших. І один міністр, який передавав через любовницю друга, вони теж його не потратять.
От, а люди, які там, бабуся, да, останні помідори кидала в дрон, типу, ну, це еліта. От, наприклад, волонтери ЗСУ, тероборони, це еліта. Ті, хто захищають сьогодні, це еліта. Ті, хто в мітинг в Польщі роблять, це еліта. Ті, хто там долблять в Лондоні, там в Вашингтоні медійку, типу, це еліта. Типу, це нова еліта країни. Нам дуже важливо ще ось цю, цей драйв, в який зараз включилися всі люди, нам дуже важливо його перенести на час після війни. От дуже важливо, типу, щоб мир не був таким, щоб ми себе надщербили зсередини і збили цей позитив і драйв. Да? Але, типу, і ми повинні, ну, не повинні теж гіперболізувати перемогу, але, типу, ми її приймаємо там в тому рівні, щоб вона нас влаштувала. І потім цей драйв перекинути на відбудову. Ось це дуже важливо зберегти, щоб ми ось так, як зараз б'ємося, щоб ми точно так же билися тоді, щоб ми викинули корупцію, щоб ми викинули там цю всю бюрократію, щоб ми зробили суперкласну державу, таку бойку, класну, так як ми зараз себе ведемо. Ну, ми такі, типу, ну, от, нарочито рок-н-рольні, да, такі, типу, там, президент себе так веде, типу, там, так себе ведуть наші переговорники, так ведуть себе наші ЗСУшники, так ведуть наші свої лікарі. Все, до речі, почалося, ось цей драйв, він пішов з хлопця, прикордонника з острова Зміїни, який послав корабль. От він задав тон війни, все. І це стала національна ідея, це от та мощ, в яку всі вписалися. Насправді ж теж велика кількість людей чекала. Ну, прийдуть русські, якщо захватять, ми цю власть приймемо. Да? Частина була така, типу, подивимося, як буде. А частина була вже зразу налаштована. Тобто ця пасіонарна частина, дякуючи цьому мото, який він проголосив на Зміїному, все, всі стали одним великим таким політичним національним снарядом, організмом, який почав битися одразу. І всі поняли, ну раз він там проти корабля, і він їх послав, ну що ми тоді будемо здаватися тут, типу, цей, і все. І тоді за цим пішов Харків, який почав битися, Херсон, який почав битися. Всі понеслись, типу, Маріуполь, типу. Хоча, знову ж таки, це міста, які перші були, типу, на мирну здачу, да? Ні один мер не здався. Навіть в райцентрах русські не змогли заставити перекупити ні одного мера. Жодного. Оце круто. Типу, і мені здається, ось цей драйв, якщо ми перенесемо, типу, на післявоєнний час, це топ. Це государство, яке буде не зупинити. Це от топ, про що колись казав український класик Плющ. Він казав, що слабим помагають, а сильних зупиняють. От якщо ми це збережемо, то нас будуть намагатися стримувати і зупиняти. Оце буде круто. Скажи мені, будь ласка, ти як людина, яка добре розуміється на політичних кампаніях, на медіакомунікаціях, як нам, Україні, залишати нас зараз на адженді, на порядку денному, після 30 днів війни, а все далі все більше втоми і у міжнародних читачів, і у преси? Я знаю, що ти нещодавно був біля посольства Франції, або біля консульства, і в честь Рено наливав, щось схоже на кров. Що я був вдячний французам, що це було Рено, а не Peugeot, бо мені здається, з моїми талантами малювання я б логотип Peugeot не намалював. Але да, я дійсно червоною фарбою налив їм там символічно, типу такою кров'яною червоною. Тому що вони відновили виробництво. Але на цьому я просто теж вивозив людей на кордон і вирішив зробити цю акцію. Але на другий день, коли я робив схожу акцію ще біля офісу Nestlé, мене заарештували. От, я їм написав діти на вході в офіс, от, але їм чомусь не сподобалось. І потім приїхало три наряди поліції, і потім я читав лекцію з політології, власне, чому це все сталося. Мене відпустили нормально. От, завтра ми будемо робити ще одну акцію біля ще одної компанії продуктової, яка працює на ринку. От, але я думаю, що питання, як отримувати увагу. Я думаю, що увагу не треба притримувати. На превеликий жаль, росіяни задають адженду. Коли стріляють пенсіонерам в спину, які стоять в черзі за хліб. Коли жінки вийшли з білими прапорами, типу, що в селі Перемога, да, в Київській області біля Берешівки, і вони їх взяли і розстріляли. Коли пологовий будинок розстріляли, росіяни створюють адженду. На превеликий жаль, брутальними вбивствами мирного населення росіяни виводять нас в топ медійного цитування. На жаль, ми зараз адженду не задаємо. Ми відбиваємося. Да, ми протагоністи ведення цієї війни інформаційного. Тобто вони завдають ось цих злочинів, але ми ведемо порядок денний. В якому значенні? Ми їх класно відбиваємо, ми їх ставимо на місце, ми всюди вичисляємо цю пропаганду.
Я в 16-15 році написав книжку, як працює путінська пропаганда. Неї, до речі, Сіманян недавно репостила і казала, понятно, чого в Україні всі діти націоналісти. Вони десь розбомбили школу, напали на школу, розбомбили бібліотеку і знайшли там мою книжку. І вона вирішила запостити. Ну, типу, теж питання, що російські війська робили в дитячій бібліотеці? От. Але вони написали, що типу це. Так от, до чого я? Книжка вже не актуальна. Чого? Українці вже знають, як працює російська пропаганда. І ми їх переграємо просто своєю правдою. Ми навчилися класно говорити правду. Гучно, різними мовами, але правду. Ми не граємося в пропаганду, ми не граємося в якісь оці маніпулятивні ігри. Ми говоримо правду, в нас це виходить, світ нам вірить, світ нас чує. І тут теж дуже важливо не йти в сторону фейків, не йти в сторону дезінформації, там, якихось маніпуляцій. Треба бути собою. От скільки ми будемо собою, а як виявилось, ми дуже класні. Да? От те, що я говорив, ми спочатку здивували росіян, потім Захід, а третій, кого ми здивували, самі себе. Самі себе, так. Ми офігелі, вибачте, надіюся, це потім вирішують, від того, які ми круті. І всі такі, вау, типа, несеться, дивіться, які ми класні, ми можемо то. Да? І коли там півмільйона баксів збирають за 3 години на якийсь там суперсучасний дрон, чи, наприклад, коли мужика, якого приїхали на оболоні в перший день, він встав і пішов, чи це бабуся з цими славнозвісними повідорами, чи там українські художники-ілюстратори, які кліпають там кожен день якийсь там просто, ну, типу, нереальний контент, чи там блогери, які там всі думали, що вони будуть проросійські, а вони стали суперпатріотами, чи міста, які думали, що будуть через те, що вони російськомовні, вони будуть меншими патріотами, навпаки, вони стали ще більшими героями, і так далі. Тому ми самі від себе в шоці. Тому просто треба бути собою. Мені здається, це не... Залишаємо правдивий контент і... Так. Даємо правду замість пропаганди з нашої сторони, і це дозволить нам залишатися попереду в нашій інформаційній лінії. Тому що мої колеги-журналісти міжнародні щотижня мені нагадують, типу, ви виграєте в інформаційній війні. І для мене було важливо в тебе запитати, як у спеца, що нам робити. Я зрозумів, тебе почув. Я тебе хочу запитати про те, скільки годин на день ти в інформаційному просторі читаєш новини або події, і як змінився твої ритуали споживання новин з дня початку війни? Ну, я такий же ж, типу, як політика Леніма, тобто я постійно живу в новинах, ну, типу, це, ну, і читаю їх, і створюю їх, і аналізую, і коментую, типу, там же ж для телебачення, для українського, для закордонного, да? От, але, ну, максимально, ну, в мене є дуже погана звичка, я зараз багато за кермом їжджу, і, ну, зазвичай я за кермом в житті не їжджу, типу, а зараз їжджу, бо там треба щось там привезти, завезти, передати якусь там їжу, гуманітарку, ліки. От, навіть по місту, типу, да, десь. От, то якихось людей треба десь кудись завезти. От, то я, типу, якщо когось не знаходжу, хто може це зробити, то їду сам. Ну, але часто буває, що не знаходжу того, типу, коли я лузер-менеджер, то я класний водій. От. І того я, типу, на жаль, ще й за кермом читаю. Це не круто, типу, ну, але ти, ну, типу, там десь в пробці стоїш, блокпост, ще щось, типу, це. Ну, постійно. Я стараюсь ні одну новину не пропустити через те, що я на них реагую. Я хочу розуміти тут, там, плюс я там в комунікації з якимись там держорганами, я розумію, що там оце диза там вкинули, там оті, типу, там тут, типу, розкручують там якісь ОПЗЖшники ролик, тут там ще щось. Там якісь там хлопці там, да, з нашої мережі, типу, там кинули наводку, що десь там. Чечени стали колони, треба передати, значить, швиденько з СУшникам координати. Да? Ну, що ж, ну, тобто, це теж новини, на жаль. Типу, при великий жаль, там переміщення росіян по Херсонській області теж стало новинною стрічкою в моєму житті. Чи там в Чернігові, чи там десь свободні броніки, десь там в Львові чи Тернополі, чи там якісь плити, які дешевше продають. Ну, типу, да, але, ну, такі новини. Типу, раніше як там ф'ючерси біткоїна, ті котіровки дивилися. Щас... Тепер ось це. То... А скажи мені, будь ласка, а яким от нашим глядачам, які новинні канали ти порекомендуєш? Дивись, точно не читайте всю цю російську шваль, легітимний резидент, Клименко, не читайте точно так само Шарія. І оце, от весь їхній пул, це гадость, це кремлівська штука. Я і з командою Дурова говорив, і там з його близькими друзями, і вони не хочуть їх закривати, вони пропагандісти, як мені сказав один російський опозиціонер, який живе в Лондоні і продає вкусні смачні вина, але ім'я якого він просив не називати, що він злився, Дуров злився під цих, під ФСБ, і давно вже там на гачку, на крючку, і, ну, і там було кілька доказів, що це, на превеликий жаль, правда. В той же час я б порадив би читати «Нехту»,
От я думаю, це один цей УП-стрічку. Радіо Свобода. УП-стрічка, Радіо Свобода. BBC. Ну і плюс я от на всі ці штуки попідписував. Ну, в мене завжди нотіфікейшени були там CNN, BBC, The Economist. Ну, The Economist я слухаю типу аудіо, типу постійно, але вони нам зараз дуже багато уваги приділяють. От зараз там інтерв'ю Зеленського велике, там ще щось. Так. Ну, от, я зменшив дуже багато лідерів думок. Ну, типу, я зараз, мене в голові не вистачає місця для чужих думок. Ну, типу, там, для якихось мнєні. Мені не цікаві чужі думки. Якщо мені цікава чиясь думка, типу, я там дзвоню напряму, типу, там, ну, я не знаю, якомусь там... депутату, міністру, типу, чи там ще комусь там переговорщику, я кажу, скажи мені, що це значить, типу, я не розумію, або на що ви це зробили. Він каже, ну це от так, типу, я такий, окей, все, типу, у мене немає питань, дякую, 3 секунди потратив. Але от, типу, читати довгі блоги, чи там один мені друг позвонив, каже, подивись інтерв'ю Дудя з кимось там, говорить, ти здіваєшся, це мегаформат, там, 1.5 години, ну, типу, максимум, що ти там заги читаєш, заголовки, там, ну, телеги відслідковуєш, типу, фотки, там, звільнили місто то, там, треба помогти там, все. Ну, і плюс я теж мінімізував кількість чатів, я активний, там, 2-3 чати, ну, які сам создав, але з яких сам, типу, пасивний цей спостерігач. Але, типу, якщо бачу, що щось треба, то включаюся. А як твоя життєва рутина змінилася, якщо вона суттєво змінилася? Ну, ти кажеш, я менше сплю, це очевидно. Чи там залишився в тебе, наприклад, спорт якийсь в житті, просто щоб відновлюватись ментально? Чи якісь ви з дівчиною у вас є, не знаю, прогулянки хоча б по півгодини, щоб вивітрюватись? На жаль, немає. Ну, це теж трошки проблема. Типу, в якийсь момент це треба зробити, вернути. Але, ну, в мене зараз, я, по-моєму, ще до запису тобі це казав, що мені сьогодні зробили комплімент, що мені треба помити машину. Ну, так. Комплімент в такому значенні. Типу, помий машину. А я морально не можу собі дозволити поїхати, ну, типу, що я буду там стояти, сидіти, поїду, просто буду тратити час, щоб поїхати на мойку, да? На заправку можна, бо ти розумієш, що це твій рух, а на мойку – ні. От так само зі спортом. Ну, от я б морально зараз не можу, ну, я б не включився. Собі дозволити це. Я б дуже хотів би на сайклінг в цей, в смарт. Вони у Львові якраз відкрилися. Я б читав, мені вже всі скинули, типу, це, ну, блін, ну, я морально не зміг би там бути, ну, типу, хоча я розумію, що це б додало б, і це, ну, я сам себе буду ненавидіти за цей час, і це, ну, розумієш, в той час, я знаю, в мене там мій близький друг і там співробітник мого офісу, да, і там, і партнер мій, і, ну, просто класний друг, він взагалі мій однокласник, типу. Він там зараз там в Ахтирці, да, вчора 25 пленних взяв голими руками, типу, знаєш, там інший друг там, типу, під Харковом, там ще там третій, типу, там зачищає Ірпень. Я такий на велосипеді, значить, під музику, знаєш, там, на горку, типу, їдемо, знаєш, ну, типу, камон, ну, типу, ну, ти з розуму зійдеш, ну, типу, не працює так. От, того, типу, ну, буде в нас перемога, типу, будемо кататися на великах, будемо кататися на російських танках, типу, всі собі по тігру візьмемо. От, ну, але, типу, зараз ні, типу, все рівно, ну, оця мобілізація внутрішня, вона дає, ну, я інколи можу пройтися, от, я був у Львові, оце, коли малював цей Рено, пішов до Ганопольського напрямий на ефір, у них студія в Львові. І вийшов такий, а Матвій Юрійович каже, типу, давай я тебе завезу в готель, типу. Я кажу, та я пройдусь, типу, я кажу, там кілька днів не ходив просто. От просто був за кермом, типу, і не ходив. От просто фізично. Ну. Кажу, я пройдусь, типу, кажу, тут показує там 2 кілометри, якраз говорю, ідеально, це буде хвилин 20-30. Ну, йду такий, типу, а ефір закінчився в 11. Це завершилося тим, що мене оточили, взяли на приціл наші військові. Я 15 хвилин пояснив, чому в комендантський час я гуляю по Львову. Типу, ну, нормально, вони мене відпустили, сказали, типу, друже, не напрягай, типу, ну, і так тяжко, і тут ще ти ходиш, типу, ну, типу... Були праві. Але я, типу, прогулявся, типу, ну, це було круто. Типу, тут якісь такі штуки, там, між оцим всім, типу, знаходиш собі, там, пройтись. І це вже кайф. Для мені здається, це вже прям топ, типу. Маленька рутина, яка хоч якесь задоволення зараз виявляє. Два питання на завершення. Перше таке. Коли ти думаєш про себе після перемоги і про свою діяльність, як вона змінюється в твоїх мріях, зважаючи на те, що ти зараз проходиш? Чесно, не думаю. І от є точка перемоги, да, от дійдемо до неї, типу, купимо все саме вкусне просеко, пригласимо всіх друзів, типу, всі будемо обніматися, пити, згадувати ці історії, але недовго. От коли, якщо почне, типу, напрягати, що, типу, всі починають, уйдуть в прошле, то це теж нехорошо. Але от тут якийсь такий момент піка перемоги, да, і все. Типу, а далі будемо планувати, ну, типу, я зараз не живу там. Я не знаю, скільки це буде тривати. Я не бачу, скільки буде ця війна, скільки...
відновлення, типу, що буде, в які ми вийдемо з цього, да, типу. Ну, от знову ж таки, потрапляючи під обстріл, воно трохи, знаєш, якось так міняє, типу, що не те, що там, що буде завтра, типу, що буде за годину, типу, і, ну, кошмарна штука, насправді. Тому, типу, ну, буде, ну, розумієш, головне, от мій меседж і мій мотив, типу, щоб був драйв, щоб нам хотілося щось робити, типу, пам'ятаєш, як Шимона Переса, типу, якщо в тебе ідей більше, ніж спогадів, значить ти молодий. От я хотів би, щоб ми після цієї війни всі вийшли молодими. Якщо ми вийдемо старьом, яке буде згадувати, там я з деякими політиками общався, я ще схожу їх в телефоні після ефіру заблокувань. От, ми, значить, 2004-му, а ми, значить, 2014-му. Такий, ну там, умовно, Вася, зараз 22-й рік, зараз друга війна, зараз все інакше, воно так несеться, воно тут. Тому, типу, не хочеться минулого. От мене прям жорсткий якийсь, типу, відрізало від минулого, живемо зараз. Майбутнє ми сплануємо, головне, щоб ми вийшли молодими, щоб в нас ідей було більше, ніж у цих спогадів, і вперед, типу, оце мій мотив. І одне питання дружина задала тобі. Давай. Про мистецтво. Власне, ти відомий поціновувач мистецтва. Чи в якому стані зараз твої, і не тільки твої, картини і предмети мистецтва? Чи вони збережені, вивезені? Це біль, ти вдарив собі. Частина жорстко не захищена, частину я просто роздав друзям, просто, ну, навіть тим, хто виїжджав, хто не виїжджав, просто щоб чисто диверсифікація. Якщо десь щось влучить, просто що там у всі 10 точок воно не влучить, чи там в 7, да, чи в 5. Ну, от, ну, окей, типу, я розумію, що в країні зараз нема безпечного місця, і оця рандомність цих снарядів, які летять, вона дика, і цей. Зрозуміло, хотілося б, да, там, щоб нам вийшли, сказали, друзі, війна буде такого-то, ну, от, підготуйтеся, значить, там, зробіть цей, ну, да, навірно, десь би там вивіз їх там за кордон і ще щось. Ну, я переживав, ну, скажімо так, я, типу, заморочився картинами, спробував, як мінімум, заморочитися, зі всіма це не вийшло. Картинами художників, яких не живі. От в мене в цьому році два друга померло, це і Саша Ройтбурт, і Міша Тимчук. І от, ну, в минулому році. Це, от я розумію, що ці картини 100% треба зберегти. Якщо художник живий, неважлива ціна, чесно. Я до цього ставлюсь, типу, я просто до нього прийду додому і скажу, ти мені должен подарити, і все. Як показує... Я надіюсь, що вони... Та, знаєш, як показує досвід Пархомівського музею, куди ми там збирали картини, типу, від цих топових художників, воно працює. Того, типу, знаєш. Ну, власне, доля самого музею Пархомівського нормальна? Да, вони працюють, вони професіонали, вони там і місцевій армії допомагають, і все. Що могли, законсервували, щось заховали, щось там, ну там різна історія. Але, типу, вони знають, скажімо так, вони мають інструктаж, вони знають, що робити. Ми їм направляли фонди різні, там 4, там і наш Одеський музей хотів допомагати, і там фонд принца Філіпа, і там американці. Це. Ну, я теж все розповідати не хочу, тому що це ж така інформація. От, але, типу, вони професіонали. Я знаю, що це команда професіоналів. Все можливе, що можна зробити, вони зробили або зроблять. От, тому це профі. І насправді є музеї, це, знаєш, типу, після цього, останнє буквально. Після Пархомівки в нас закріпилася цей фльор, типу, арто десь в іміджі чи там в сутності, в сущності, да? І мені, типу, почали писати деякі люди в містах різних, причому, ну, там географія така дика, керівники музеїв яких, ну, такі трошки ватні були, і вони не хотіли, типу, там колекції вивозити, чи там археологічний музей одного обласного міста, де там дуже там круті експонати України, там ще там скіфського періоду, ще якось. І вони нічого не хотіли вивозити, ховати, тому що вони цей ждали, значить, побіди руської весни, типу, що там вернеться Союз, і все буде хорошо, білети будуть там всі купляти, і там будуть возити школьники. От. І мені чого, не знаю чого, типу, але чогось вирішили, що, типу, я, типу, маю відношення до музею. І цей. Тому, типу, брали цих мерів, губернаторів, і СБУ, місцевий, центральний. І ми, типу, їх, типу, кошмарили, цих керівників музеїв, цих бабусь. Ну, це дуже зла робота була тоді. Але дуже важливо було це все евакуювати і...
Ну, типу, щоб вдруг, якщо будуть намагатися захвачити, зрозуміло, що це будуть красти. От, вони ж по Харкову, по музею били. Ми знаємо, як росіяни нападали в Криму, да, як в Донецьку. Типу, вони ж граблять ікони, картини, золото. Ну, це банда варюг, типу, неосвічених, тупих, ницих і ще й закомплексованих. Да? Тобто, зрозуміло, що вони, типу, крадуть, що не можуть винести, ріжуть. От. Тому ми цей, ще, типу, скажімо так, не soft power на арт теж такі маленькі трошки чинили. І на завершення питання таке. На яких умовах ти хочеш, щоб ми перемогли? На наших. Це очевидно. Дивись, декілька ключових для тебе. Дивись, ми робили сьогодні присуху в Інтерфаксі. І один з моїх меседжів, от, власне, теж було. І от, з НВ, це не присуха була, це було НВ, радіо НВ. Дуже важливо не завищувати, не ідеалізувати перемогу. Розумієш, в нас, типу, зараз йде так: типу, ми діємо, ми заряжені, ми, типу, медійка в нас іде класно, і ми такі кажемо: ну все, типу, перемога повинна бути така, значить, щоб Владивосток дати Японії. Фінляндія, щоб забрала своє, грузинам дамо Сочі, головне розвалить Москву і пиво по 17 гривень в Кремлі, да? Ну, типа, я проти того, щоб поступатися територіями, я проти здачі незалежності, суверенітету, я проти розміну нашими людьми. Ну, я, наприклад, скажімо так, я за вступ в ЄС, однозначний, типу, щоб зараз цю хвилю, якщо ми зараз не вступимо, наступні 100 років ми не вступимо. Як би там не казали, ЄС розвалюється, ЄС слабкий, ще щось. Він слабкий, бо нас там нема. От того він слабкий, типу. Прийде ми, він буде нормальний. Но, якщо НАТО, ми вступаємо в НАТО, але Путін виходить завтра і віддає атомні станції і всі наші міста Херсон, Марік і уходить, я готов. Я готов за це говорити, і щоб спасти людське життя, бо в НАТО нас і не брали до війни. І я собі чесно про це кажу. Чи хочемо ми стратегічно в НАТО? Хочемо. Да, стандарти, от я, наприклад, мені подобається цей тезис Зеленського, кажуть, але я требую від НАТО, кажуть, щоб ви більше ніколи не казали, що ми не відповідаємо стандартам НАТО. Да, це правда. Але, ну, бач, НАТО виявилось цикливим. Я розумію, що в цьому блозі це не можна говорити, але от воно таке. От. А нам я, щоб вивести війська, не вступати в цей цикливий блок? Ну, хорошо. Придумаємо іншу штуку, розумієш? Якщо гарантія безпеки, от з Франспресом говорю. Франція, Штати, Британія, плюс там ще, типу, да, ну, русські там явно захочуть когось, з ким можна було б в пас голосувати. Але це вже три ядерних держави. На трьох різних, ну, там, окей, на двох континентах, з якими, в принципі, можна грати в пас. Безпека буде не гірше, ніж в НАТО. Оце із жартів Столтенберга. Якщо Росія нападне на одну з країн НАТО, то Столтенберг заявив, що ця країна вийде членів НАТО. Типу. Так, це свіжий жарт. Може, якусь формулу ми іншу знайдемо, але безпечно. І якщо це збереже життя завтра, давайте і територію. Але я проти, типу, здавати територію. Я проти, ще останнє важливе, я проти таємних договорів. Я колись, коли підписували Мінськ на ефірі, типу, а це був ефір «Свобода слова», і він був якраз паралельно з, ну, коли вони засідали. Я кажу, типу, не можна тайний договір. Всі, так хто ти такий, що ти розказуєш? Кажу, тайний договір, це значить, що програш. От не можна, газовий Тимошенко підписав. Тут Спорох підписав Мінський, вони такі були, типу, не на нашу. Тимошенко підписала газовий контракт, засекречений, значить програш. Кожен раз, коли на стіл ложать таємний документ, це програш. Дивіться, фіни обіграли русських. Фіни – щаслива країна по всіх рейтингах протягом 15 років. Сама крута освіта, класна айтіха, класний середній рівень доходу на життя. Да, русські там мають ядерну зброю, фінів нема, але фіни живуть круче. От, того, типу, да, ми, ну, окей, ми не Фінляндія, ми щось середнє між Південною Кореєю і Ізраїлем. Да, вони нас будуть питатися кошмарити, того нам фінський сценарій не до кінця наш, і австрійський теж не до кінця наш. Але треба шукати, у нас армія повинна залишитися. Це 100%. Не можна піти на те, що Путін каже, демілітаризація, знищити армію. В перших перемовинах, він там взагалі цифру, там, це секретна інформація, але він називав цифру, ну, дуже непорядно, скільки треба скоротити нашу армію. Так, щоб вони там просто нас там шпагами могли закидати. Ну, от, ми на це не погодимося. Нас на гербі кожної області козаки і шаблі. Не може така нація цей. Згадайте, з чого почалась війна. Хливнюк вийшов співак на Софіївську площу і заспівав «Червону калину». Так було 500 років назад. Ми не помінялись. ДНК наш, культурний код, не змінився. Ми козацькі, ми такі, от, ми бойові. Дивіться, як сьогодні б'ється Запоріжжя, як сьогодні б'ється
Маріуполь, так це ж Казацький край. От там воно все було. Типу, того я, ну, типу, проти цього. Але якщо десь геополітикою можна поігратися, щоб зберегти життя, територію, інфраструктуру, вибачте, ми вже на півтрильйона на цей. Руски нам тут настріляли. Це треба відстроювати. Того, типу, це, ну, типу, є якісь речі, з якими можна. Я проти те, що там частина опозиціонерів, які зараз сидять в шоколадному офісі, вибігають і кричать: це зрада, тра-та-та. Ти за 5 років щось зробив, щоб це не була зрада. Ти вступив в НАТО, ти вступив в ЄС, ти зараз будеш розказувати. Ну, от того я, типу, проти політичних спекуляцій, проти злиття, але, типу, скажімо так, політика мистецтва неможливого, того вірю, що можна знайти. Я уточню, з цього я почув, що ти не хочеш поступатися територіями. Я правильно розумію, що це Україна в 91-го року, повна з Кримом, з Донбасом? Є шанс, і я бачу зараз нього, але це не питання мирних перемовин, це не сценарій договору, да? Бо, ну, є різні сценарії. Ми можемо затягнути, і це теж цей сценарій не виключає. Ну, твоє питання було про мирний договір, да? Це формат окремий. Є сценарій військової перемоги, і він є насправді. Якщо нам партнери почнуть давати зброю наступальну, ми можемо їх додавити. Втягнемо в санкції, санкції запрацюють, піде економічна ця, і ми будемо зброю їх тут добивати. Дивись, Путін помер в трьох іпостасіях з двох. Він помер як політик всередині глобально, він помер як полководець, тепер сталося стання, щоб він помер як тушка. Ну, типу, як людина, да? Типу, щоб ця біологічна маса, типу, перестала битися і там пульсувати кров. Все, два з трьох вже є. Може це бути, може, типу, ну, знову ж таки, це теж ціна. Ми собі повинні дати відповідь, чи готові ми на цю ціну йти. Ну, я не виключаю цей сценарій, і він, напевно, для нас з стратегічної точки зору, з точки зору там наступного століття, да, якщо мислити не нашим життям, а от країною на 100, там, 150-200 років, цей сценарій кращий, 100% кращий, бо все рівно мирний договір – це боротьба альтернатив, ультиматумів, там таких сценаріїв. Військовий, да. Чи готовий Захід нам помогти, щоб ми виграли? Я думаю, за українцями не стане. Ось такий сценарій теж є, і я теж його приймаю. Того, як наші ЗСУшники зараз б'ють ворога, цей сценарій можливий. Поможіть технікою. Навіть тут не питання небо закрити, дайте наступальну зброю. І ці хлопці зроблять шашлик на 9 травня, в них майські такі будуть, що це. Я дуже, Коля, поважаю твою енергію і хочу тобі сказати дякую. І, дякую, знаєш, тобі. Як самарі нашої розмови, скажу так, що я почув і відчув. Значить, в тебе є велика любов і прагнення до того, аби Україна була вільна. Ти знайшов собі достатньо сил для того, аби щоденно працювати так, як ти можеш. Знаєш, як з мото таким. Я хочу робити максимум з того, що я можу робити. Лиш би сили були. Я бачу, що твоє тіло і дух на адреналіні максимально згуртовані. І ти на драйві. Я тобі бажаю, щоб цей драйв і надалі був з тобою, і з нами, безумовно. І щоб його ціна для тебе була такою, яку ти можеш винести з часом. Дякую. Я тобі дуже дякую і до перемоги. Так, і просіко після перемоги.